Я забрала ту медаль, яку мала забрати. Це бронза і срібло. Він завжди знав, що вона буде боротися на Олімпійських іграх. Плакав він, коли ти стояла на п'єдесталі? Володимир Олександрович. Пацани, що ми робимо з вами? Ти зробила неправильний вибір і далі ти сама. Вибачте. У мене просто лиються сльози. Сильні люди мають таку розкіш плакати. Мер мені вручив ключі від трьохкімнатної квартири. Хто знає, що після Парижа тобі запропонує мер горішніх плав? Мені починає це подобатись. Ти взагалі романтична дівчина? В той момент мені здавалося, що я просто готова стати на коліна перед ним. А вже колійка з ухажері вишикувалася, а? Для мене просто в той момент життя втратило сенс. Це каторга була, так? Да? Така нелегка для мене історія, а в політику, мені здається, я б не дуже змогла піти. Ти з Торицею повінця віддячила Полтавщині. Я так взагалі мало що кому розказую. Це масна крапка у цій історії. Людочка, доброго здоров'я, привіт. Привіт. Ми дуже щасливі бачити тебе тут. Ми збираємо, узагальнюємо всі вітання, всі ті теплі слова, які ти отримала після цієї подвійної звитяги, яка на твоїх джинсах розташована. Покажи їх у камеру, ці олімпійські медалі. Це бронза і срібло Олімпійських ігор у Токіо. Ми красиво їх розкадруємо, а ти тим часом розкажи мені, як змінилося твоє життя по прибуттю з Токійщини на українську землю. Життя моє змінилось кардинально, тому що до цього, можна сказати, не було якоїсь такої відомості в нашій Україні. Тобто, якби ми з'являлись іноді на якихось чемпіонатах Європи і світу і пропадали. Отут секунду, з'являлись іноді скільки разів, а ти чемпіонка Європи? Ну, по юніорам, по молоді. Скільки там раз було? Три? Ну, декілька разів. Два-три рази, так, було? Ну, все одно. Ну, і так само срібні медалі європейські. Так, срібло і бронза. Ну, були медалі до цього, але, чесно, вони не зрівняються з медалями тут Олімпійських ігор. Питань нема. Я про інше кажу. Ти кажеш, от не так відомі ми були чи невідомі. Це данина в спорті, в нашому, бачиш? Ну, от не знали тебе, не знали цю всміхнену кучеряву дівчину. Та, треба було зазвитяжити з двома медалями. Так, не перериваю тебе, просто дуже радий, що таке. Каное, дякую, дуже приємно. Просто каное на цій Олімпіаді було представлене вперше жіноче каное. До цього не було, і це така сенсація, і ми всі цього дуже чекали, я мріяла, я чекала, поки ведуть жіноче каное, тому що я жила цим веслуванням, я прийшла на веслування і сіла в каное, я знала, що планують вести жіноче каное на Олімпійських іграх, і я поставила собі ціль, що я доб'юсь цього, і я пройду весь цей шлях, щоб проявити себе там. І, тобто, я жила цією мрією. Ми поговоримо про це трошечки детальніше, але зараз хочу спинитися на деталях твого перебування на українській землі після Олімпійських ігор. Так. Що відбувалося? Зустрічі, прийоми, інтерв'ю, фотосесії? Розкажи. Все відбувалося, так як ви це говорите. Зустріли мене в першу чергу дуже яскраво в аеропорту. Я цього не очікувала. Тобто такі емоції я пережила, як ніколи в житті. Тобто це сама яскрава зустріч, і мої рідні, близькі, друзі приїхали, дуже підготувалися. Я отримала, напевно, перший раз в житті таку велику кількість квітів. І ніколи ще не давала таку велику кількість інтерв'ю. Для мене це вперше, я взагалі не привикла до такого, я така тиха, спокійна, скромна, і я завжди вважаю, що краще я буду показувати результатом і не буду говорити багато словами. Тобто я завжди так вважала і... Це дуже мудра заувага з твого боку, але хочеться, ну, на дещо цю її приправити. Хочеться сказати, що публічність є невід'ємною вже частиною, особливо настільки титулованого спортсмена. Так. Та пам'ятаєш, коли ми з тобою сіли сюди, а Ваня з Сашою настроювали апаратуру, я тобі казав, що олімпійських призерів, які мають дві медалі, та якщо на весь світ екстраполювати, то от нуль цілих, і от так
така незлічена кількість нулів, і там далі вже циферки. Через те я кажу, що це вже, якщо ми говоримо про публічність, тут треба звикати, і мені дуже хотілося, щоб тобі це подобалося. Ну, мені починає це подобатись. До цього я так погано ставилась, можна сказати. Мені тяжко було говорити, і я завжди старалася уникати таких можливостей. А зараз я розумію, що потрібно говорити про це, тому що це дійсно важливо в нас, і я буду старатися, щоб далі продовжувати, так само, як і результат показувати, і говорити, і йти на інтерв'ю, так, щоб мене Бо чули. Бо можна робити і те, і інше, коли ти великий спортсмен, а ти вже великий спортсмен. Це не комплімент, це факт. Ось він. І в цим все сказано. Це масна крапка, розумієш? Тут питання, ну, для мене, і я думаю, краєм для багатьох з тих, хто дивиться це відео, просто немає. Є питання інше. Скажи, будь ласка, з приводу великих інтерв'ю. От дійсно, я подивився, жодного великого відеоінтерв'ю в тебе немає, і ну нам просто пощастило, розумієш, бути дійсно першими. Ми дебютували у великій бесіді, що тобі вклінна подяка. Але я, чесно кажучи, був дуже здивований, що є коротенькі зафільмовки, є в'юха текстова на сайті Федерації каное України, і все. І все. І більше нічого немає, розумієш? Тому логічно, хочеться зробити ось це перше твоє розлоге інтерв'ю. Я б його не називав інтерв'ю, а просто бесіда. Бесіда. Його назвав би те, що у нас відбувається. Якби, що би ти хотіла, щоб про тебе люди знали, от найперше? Ну, напевно, щоб люди розуміли, наскільки це великий труд і як це нелегко досягати цих медалей, і що через що проходять спортсмени, тому що не тільки я через це проходжу. Давай одразу ми отут покажемо фотографію, ту легендарну та горепашну фотокартку світлину. Так, вона облетіла весь інтернет. Вона облетіла весь інтернет. Руки. Твої руки зараз Леша. На даний момент ось в мене рука вже напрацьована. Вже мозолі є, але вони тверді, і мені якби дозволяє це працювати. Я не відчуваю зараз ніякої болі, але я дійсно проходжу кожного року цей нелегкий шлях, коли ми готуємося зимою. Це дуже тяжко, тому що після перериву рука зовсім відвикає. Потрібно напрацювати, перетерпіти тиждень, можливо, і два. І потім я далі знову тренуюся, як не відчуваю. Коли тільки свіжа рука і мозолі такі ще кров'янисті і набираються, в мене бувають такі моменти, що я просто не можу тримати весло в руках. І я все одно йду на тренування, все одно виходжу. Бувають такі моменти, що я їду на воді, і в мене просто лиються сльози від того, що ну просто боляче. Ну, але все одно я з такою любов'ю відношуся до цього виду спорту, і я жодного разу не пропустила тренування із-за мозолів. Тобто я завжди мотаю їх пластиром, йодом, всякими мазями, що я тільки не перепробувала. І дуже люблю тих коментаторів, які мені кажуть, там, одінь перчатки, або там рукави, ці, що не придумали, ну, тобто, вони зовсім не розбираються в тому, що потрібно відчувати весло, і ніяка рукавиця не спасе від того, що мої руки так натираються. Це моя особливість. Я не скажу, що всі проходять через це. Просто ти казала, що дуже мало навпаки от таких от людей, які так, настільки нівечать долоню. Ну, от я з таких особливих, що пощастило. Так, мені пощастило, але ну чесно, воно все забувається. Коли ти виходиш на п'єдестал, піднімаєшся на найвищі сходинки. Ну, це не є якийсь мій мінус чи ще щось, і я не перестаю менше любити веслування. Мені здається, що в житті я нічого більше так не буду любити, як веслування. Тобто, наскільки я цим живу і люблю. І мозолі. Слухай, а дійсно, а чому так? Все ж розпочалося для тих, хто не знає, а багато не знає, 10 років спортивної гімнастики в тебе на розпочав. Це також дуже нелегко. Це каторга була? Каторга. От дійсно, це слово описує повністю. Поки по зубах не полишила коліна. Так, це була остання крапля, коли я заїхала зубами в коліно, я зрозуміла, що ну хватить себе мучити, потрібно рухатись далі. Спортом я не збиралася закінчувати, я хотіла продовжувати.
Але 10 років я ходила туди кожний день, і я думала, для чого я туди йду, я не хочу, мені тяжко, тому що ріст мій не дозволяв робити ті чи інші елементи, мені було дуже тяжко, і багато травм, і що я тільки там не пережила, але це мене дуже загартувало, я так скажу, і закарбувало такий сильний характер, що ніколи не здаватись, і якби тобі боляче і тяжко не було, все одно йшла і старалася показати результати, але десь в глибині душі я розуміла, що ну, це не моє і потрібно щось змінити. І слава Богу, в моєму житті знайшлось веслування, і я себе тут повністю відчуваю як риба в воді, і я це люблю, і в мене все виходить. Це Руслан постарався, твій так, брат? Так, мій брат мене запросив. До цього я навіть не задумувалася, щоб прийти на веслування. Ходила на гімнастику не з великим задоволенням, але не думала, що от тоді ще щось зміню. Якраз в той час, коли він мене запросив, відкрився новий вид жіноче каное. І він мені почав таку рекламу робити, розказувати, це ж щось нове. Ось дівчинка в нас тренується вже 2 місяці і їде на чемпіонат Європи. А я до цього навіть не знала, що таке чемпіонат Європи. 10 років витренувалась і майстра спорту, і майстра спорту слава виконала, Богу. Слава Богу, відмучилась. І тут такі можливості. І дійсно зацікавилась, тому що цей вид спорту зв'язаний з водою. Ну, щось нове, веслолодка. Я взагалі не уявляла навіть, як це вийти на воду, робити грибки, взагалі стояти на цій воді. Це була якась фантастика для мене, ну, дуже цікаво. Я так прийшла, спробувала, дійсно вийшло. Тренер мене побачив, зразу сказав, що з тебе буде толк. Це ти про Сергія Гавановича? Сергій Гаванович, так. Мій перший тренер, людина з великою... Забрукував тобі дорогу вказ, так, до цього. Просто це людина з великої букви, і наскільки він мені дав таку школу і в веслуванні, і по житті, скільки нас настанов, і взагалі людина, яку я максимально поважаю, люблю, ціную і стараюсь підтримувати з ним зв'язок, тому що це для мене дійсно одна із самих важливих людей в житті. І він повірив перший в мене, він сказав, що в тебе вийде. До цього мені здається, в мене ніхто не вірив, так само, як взяти гімнастику. А тут це для мене щось було нове. І... Важливо, так, коли в тебе вірять? Угу, і коли в тебе вірить ще людина, до якої в тебе є повага, до якої в тебе є відчуття авторитету. Так, це я взагалі поринула в цей вид спорту з великим задоволенням. І тренер робив для мене все можливе, щоб я показувала результати. І дійсно так було. І всю свою молодість в веслуванні. Людина 24 роки, то всю свою молодість. Боже мій, пацани, що ми робимо з вами? Ну, тобто кар'єру свою. Я розумію, мій комплімент просто. Ти тільки на спочатку не просто життя, а ще й спортивного великого життя. Слава Богу. Так, тобто він пройшов з те моє спортивне життя серед юніорів. Я також брала медалі і ставала чемпіонкою світу серед юніорів. І так ми з ним дуже плідно і добре працювали. Він вклав в мене душу. І потім ми дійшли до самої найверхньої точки і зрозуміли, що потрібно щось міняти, тому що мене вже не влаштовувала та робота, і йому вже було тяжко зі мною їздити на збори. Вже стеля на тому етапі була. Так, і ми вже, він просто ще мене наскільки любив, як свою внучку. І дуже добре до мене відносився. А мені тобі дочка не казала, плакав він, коли ти стояла на п'єдесталі? Ну, вона мені писала, і здається, що ну вона мені сказала таку фразу, що він завжди знав, що вона буде боротися на Олімпійських іграх. І мені це до душі ця фраза. Я вже збилася, за що ви його говорили. В нас бесіда, тому ми казали, я тебе запитав, та, от, щоб хороше було б знати людям, на твою так. думку, в першій розлогій твоїй бесіді, ти почала про тренера, ми ще про іншого тренера поговоримо. Так. Ми поговоримо про Миколу Мацапуру,
крута, який тебе готував саме на Токіо. І ці медалі вже безпосередньо і ним загортовані переважною чергою. Але перед цим я все ж таки хочу спитатися в тебе з приводу пропозиції, з приводу історії, які надходили тобі у вигляді, може, якихось пропозицій після того, як ти прибула на Україну, в Україну, на українську землю, після того, як ви з президентом. До слова, як тобі Володимир Зеленський? Дуже хороший, мені сподобався. Приємний, мудрий. І я взагалі дуже рада, що нам пощасливилося бути на такій зустрічі. Він дуже хороші слова говорив, підтримував, радів за нас. І він, я вважаю, робить велику справу в спорті, нам допомагає. І я його поважаю. Якийсь діалог у вас особисто один на один був чи не було? Не було. З приводу каное, з приводу веслування взагалі теж не було. Ми просто спілкувалися на такі обширні теми, і це не стосувалося нашого веслування, просто... Про що говорили? Володимир Олександрович почав з того, що хотів нам подякувати, що... Ми такі молодці, зробили великий вклад в ці Олімпійські ігри і пообіцяв в майбутньому також робити для нас ще більше. Засягнув на можливість того, що в майбутньому Олімпійські ігри проведуть і в Україні. Він постарається для цього зробити свій внесок. Сказав, що, напевно, це буде вже не при ньому, але він зробить те, щоб наступним було легше це зробити. Чином. Відчутна підтримка з боку держави була от на Олімпійському циклові, бо тебе є з чим порівнювати, я так розумію, та? Ви всім були забезпечені? Особисто я була забезпечена всім, навіть не скажу, що... Держава, в тебе спонсори є. У мене дуже хороша область, Полтавська область. За тебе Горішні Плавні, там горою стоять, я так, знаю. Так, дійсно, Горішні Плавні за мене горою. І дуже вдячна нашому меру, тому що потрібно було мені придбати дві лодки, щоб одна була в Україні, я могла на ній тренуватись, і друга відправилась в Токіо, вже чекала мене там. І потрібно було дві зовсім одинакові лодки. І мені купила область. Купила ці дві лодки область, за що я дуже вдячна. І так само завжди. Мені потрібно якесь весло, мені потрібно інвентар. Що б мені не потрібно, завжди для мене це знайдуть і зроблять те, що необхідно, щоб я себе комфортно почувала і показувала результат. Дійсно, в мене в моїй області дуже вірять. І коли я прийшла, в мене був тоді не самий найкращий період. Тобто, наоборот, в мене пішов такий спад. І все одно мені тренер сказав, що чомусь мер в тебе саме більше вірить. І для мене ці слова, я так їх пам'ятала, і дійсно іноді згадуються якісь такі фрази, і вони тебе мотивують і на тренуванні, і просто по житті, коли ти щось не виходить, і отак от згадуєш підтримку і віру небайдужих людей. Ти з Торицею повінця віддячила Полтавщині ось дві такі красиві, найвисокоштибні олімпійські нагороди. Так. Привезла, даруй. Про тренера давай трошечки, про Миколу Мацапуру. Той чоловік, та людина, яка ось до цих медалей має безпосередній, повторюсь, стосунок. Розповідаю. Все склалось так, що я потрапила до нього, і цьому я завдячую моєму першому тренеру, тому що коли він мене передавав йому, він сказав, що ти будеш тренуватися тільки в нього і навіть не думай ні до кого більше йти. Я в той час мріяла, напевно, тренуватися в Юрія Чебана, тому що для мене він був просто бог веслування і непереможний олімпійський чемпіон. І я просто... Він такий є фактично. Так, і зараз він немає, в спорті, він дійсно великий молодець, і з нього в цьому плані можна брати приклад. І мій перший тренер передав мене Миколі Івановичу.
Ми якраз ще рік з ним працювали. 2019 рік для мене був, можна сказати, провальним. Я програла чемпіонат України, взагалі втратила своє лідерство. І, чесно, для мене це було дуже тяжко зібратися і далі працювати. Я розуміла, що мені треба щось змінити, щоб результат пішов вгору. Я не збиралась здаватись, але потрібно було щось змінити. Я не розуміла, що, але... В кінці чемпіонату світу, коли ми взяли з Анастасією ліцензію на Олімпійські ігри, я дуже хотіла, щоб ми далі разом тренувалися, так як ми двійка. В нас... Давайте покажемо тут от, Люду і Настю Четвірякову, тут от буде світлина красива. Я думаю, це навіть ваша з медалькою. Добре. І ми взяли ліцензію. І я дуже ж мріяла виступати далі з нею, тренуватись, тому що в нас випадала така можливість змагатися вдвійці, так само і в одиночках. Тобто ми були конкуренти, але ми могли розібратися це на дистанції, і як і вона себе могла проявити в одиночці, так і я. І я підійшла до Юрія Володимировича, попросила його, щоб тренуватись з ним. Не просто просила, я стояла, плакала, Ну, для мене це був сенс життя зараз. Я до нього підійшла, почалась розмова, щоб я далі з ним тренувалась, тому що я не бачу іншого виходу, і з моїм тренером у нас вже закінчилась, можна сказати, праця. Я вже розуміла, що я піду далі, але я бачила вихід тільки один – це Юрій Володимирович. Я стояла, ми з ним довго спілкувалися, він мені сказав, що ти зробила неправильний вибір, і ну, далі ти сама. Тобто для мене просто в той момент… Ну, життя втратило сенс, так сказати. А в чому неправильний вибір, Люд? Ну, тобто, коли я переходила... Вибачте. Нормально, це нормально, абсолютно. І це природне, і за це тобі дуже велике спасибо, за щире серце. Коли я переходила з Івано-Франківської області в Полтавську, ну, тобто, я ще працювала з першим тренером, і в мене був вибір піти до... в ту область, яку казав Юрій Володимирович, Житомирську, або в ту область, в Полтавську, яку мені казав перший тренер. Я послухала свого першого тренера і пішла в Полтавську область. І от ці слова я запам'ятаю, напевно, на все життя, що я зробила неправильний вибір. І я все, чесно, в той момент мені здавалося, що я просто готова стати на коліна перед ним, щоб... далі ну, тренуватись і взагалі, щоб він мене до себе забрав. Ну, я не розуміла, чого замішані там області і яка різниця, в якій області, якщо це результат для країни. І в нас є двійка, яка може показати результат і давайте працювати, давайте зробимо все можливе, ми можемо взяти медаль на Олімпійських іграх. Я так говорила і мене просто не хотіли слухати. І ну, ми так довго спілкувалися і... Я зрозуміла, що там сенсу далі спілкуватись немає, я просто була вся в сльозах, і нікому не було мене втішити. А підійшов до мене тільки Микола Іванович Мацапура, який рахувався вже в мене тоді тренером, але він зі мною не працював, він працював з хлопцями. І він сказав, не плач, зберись, я буду тебе тренувати, і все буде добре. Чесно, я тоді не повірила, тому що... Ну, як Марія це? Збилася. Так, да, я взагалі тоді... Ну, це була підтримка, але в той момент для мене, мені здається, любі слова вже були зайві, тому що ну, моя ціль і мрія от просто здавалося, що закінчилась, що далі я ну, просто не зможу зібратися, просто ну, краще тренуватися я не зможу. От, ну, просто розчарування, от, максимальне розчарування. Мене наче зсередини просто порізало, і я не знала, як мені жити далі, що робити. Але, чесно, дякуючи Миколі Івановичу, він
мене підтримав, і з того дня я дійсно відчувала, що він зацікавлений тому, щоб мене тренувати. І він, ми роз'їхались після чемпіонату світу. Він мені дзвонив, він мене зразу покликав: приїжджай раніше на збір, я тобі поможу, там лодка все є, давай будемо пробувати, давай будемо тренуватися. І я просто в той момент, коли я була вдома, я вирішила для себе, що я повинна зібратись, розібратись в собі. До цього я чекала, поки мене хтось буде підтримувати, хтось буде вірити, і тоді я зможу показати результат. В той момент, коли я була така розбита, я чесно побачила себе з такої сторони і такою слабкою, що я ніколи не захотіла себе більше такою бачити. Я розуміла, що я сильна, я маю зібратись. І мені не важливо, чи в мене хтось буде вірити, чи не буде. Це все залежить від тебе. Якщо ти дійсно того хочеш, ти досягнеш. І з такою мотивацією я поїхала на збори до Миколи Івановича. І в перший же день я зрозуміла, що результат буде. Тому що ми вийшли на воду, він мені підказав деякі нюанси, які я робила до цього неправильно. Дійсно, він мені і змінив розворот весла, що дуже важливо, до цього я на це не звертала увагу, а він мені показав, і я здивувалася: ого, дійсно так можна, тренер зацікавився і допоміг мені в цьому плані. Так само в плані підрулювання лодки. Тобто, у нас такий вид спорту, що ми веслуємо з одної сторони, і там потрібно знати ці премудрості греблі, як справи, я справи, так, як підрулити вправо, вліво, ну, там свої ці нюанси, як я вже говорила. І на воді я вже відчула: ого, клас. У мене з'явилась така надія, що все вийде. У мене наче крила ззаду виросли на цьому першому тренуванні, і я до цього була така ніяка, і тут я зрозуміла: так, дійсно, я зробила, напевно, правильний вибір, і я докажу своїм результатом, що все вийде. Така нелегка для мене історія, але дійсно воно було в моєму житті. І мені здається, якби не було того моменту, я б не зібралась так, я б не захотіла доказати не просто словами, а результатом своїм, що я можу. І дійсно це мене зробило сильнішою. Я вважаю, що якщо в мене були такі випробування, і мені було так нелегко, значить воно було все мені дано, тому що я можу це пройти. І я старалась сама себе виховувати і пройти через ці труднощі. І я, чесно, дуже горжусь собою, що мені це вдалося. І ці дві медалі, ну, просто це для мене саме найкраща нагорода. Ну, мені здається, це масна крапка у цій історії, саме у цьому епізоді життя, та, який випробовував тебе на міцність. І он дивись, як випробував. Дуже красиво. Ну, це для мене саме найкраща нагорода. Звичайно, хочеться золото. Я для цього буду робити все можливе, тому що срібло, бронза і золото, де воно? Комплект має бути комплект цілим. Так, і звичайно, тому що, напевно, в житті кожного спортсмена мрія – це золота медалі. Моя мрія так само не закінчується. Як каже мій тренер: а як же жити без мечти? Якщо б я зараз взяла золото, як би я далі тренувалася? Так, то це він так жартує. Ну так, бачиш, тепер золото, мені навіть здається, прийшло з розряду мрії у розряду мети. Та, бо мрія – це щось на позиві досяжне, мета все ж таки вона має справдитися. Мрія – це так більш по-дитячому, бо ми… А до слова, ти мрійниця? Ну, напевно, мрійниця, але я дуже так раціонально і дуже рідко взагалі говорю про свої мрії. Я так взагалі мало що кому розказую, і я просто собі так сама складаю план. Я знаю, що я хочу досягнути, і маленькими кроками, маленькими сходинками я до цього йду. А от те, що мало кому розповідаєш, нікому просто розповідати, чи це ти сама по собі така? Я сама по собі така. Я просто з дитинства якось розраховувала сама на себе, і мені взагалі по життю легко бути наодинці. Тобто я не завжди
якби... Такий одинаково, пам'ятаєш, один в каное, так? Так, ну, це можна і так і про мене сказати. Ну, як я справляюся сама з усіми якимись труднощами? Звичайно, в мене є друзі, які в деяких моментах я дуже... В багатьох моментах я звертаюсь до них, і вони мене підтримують, допомагають. Іноді я теж буваю такою ранимою, слабкою, і хочеться себе відчути трошечки у затишку такою м'якою, і дійсно іноді поплакати. Це не означає, що якщо я сильна, то я ніколи не плачу. Дійсно, бувають такі моменти, що хочеться розслабитися і дати таку волю слабинці. Ну, навіть кажуть, що сильні люди мають таку розкіш та плакати. Це теж важливо пам'ятати. А з мамою в тебе які взаємостосунки? Ну, ми спілкуємося, але, напевно, не так близько, тому що зараз я дуже часто на зборах і дуже рідко буваю вдома. І якось не складалось нас так, що я щось... розказую там потаємне або всі свої секрети, там якісь плани. Ну, спілкуємося добре, звичайно, мама мене підтримує, але просто я така людина, що навіть якщо, наприклад, я на зборах, я не завжди хочу спілкуватись по телефону, я не завжди можу виділити цьому час, тому що я прийду з тренування, мені хочеться просто помовчати, відпочити, подумати, як мені виправити цей момент в веслуванні і не відволікатись більше, тому що я дуже була, можна сказати, навіть зазомбована цією олімпіадою, і я не хотіла відволікатись ні на що. Але відносини у нас дуже добрі, але не скажу, що ми є дуже близькі. Ну, так. І з братом також, так? І з братом також. Ну, ми спілкуємося, все в нас добре, якісь проблеми ми завжди вирішуємо, ми там радимося, але, ну, якби, просто я така людина, я привикла так, що... Я іноді так відстороняюсь розказувати те, що я собі задумала, і мені потрібно збиратись самі з собою. Просто, ти знаєш, дивлячись на тебе такого сяйного і позитивно, дійсно, тут два моменти, так? Чи в тебе є кілька, я не хочу сказати багато, та, бо багато їх не буває, кілька друзів та компанії, так, ви такі, знаєш, friends. Чи навпаки, ти такий от дійсно одинак? Я от на зборах одинак, а коли приїжджаю додому, то дійсно я зустрічаюся зі своїми друзями і дитинства, і є в мене такі люди, яких я дуже ціную, і я чекаю цих зустрічей, і ми дуже кльово проводимо час. Також і в веслуванні є люди, з якими я спілкуюсь і дружу, і їх небагато, тому що я не підпускаю близько людей, і для мене важливо багато таких моментів, які я не можу так згладити і робити вид, що для мене це нормально. А які людські чинники для тебе найважливіше? От що є фільтром? Ой, ну, напевно, щоб ця людина була чесна, щира, щоб з нею було комфортно спілкуватись, щоб, ну, не знаю, просто щоб це були справжні, свої люди, справжні люди, так. Багато, напевно, таких якостей, але я не можу виділити їх так особливо. Але всі мої люди, з якими я спілкуюсь, їх небагато, але вони для мене грають велику роль. Я їм на 100% довіряю. І це для мене важливо, що і так я їх можу підтримувати і виручати в будь-яких ситуаціях, і так само і мене. І я знаю, що для мене дуже важливо, напевно, що неважливо, який в тебе результат, чи ти піднявся високо, чи ти впав. Твої люди завжди біля тебе, і це ціниться. А не коли там, ти наверху, і вони з тобою, і там така поверхнева дружба. Я стараюсь таких людей відстороняти і не тримати біля себе, і показово, або просто заради якоїсь вигоди я ніколи не хочу тримати біля себе людей.
Поз'являлися люди якісь, які, може, похопцем були чи михцем були у твоєму житті, а після того, як всі новинарські стрічки зарісніли, що на рахунки олімпійців вже зараховані призови, поз'являлися? Ну, напевно, є такі люди, але, як я кажу, я не підпускаю їх близько. Напевно, ще більше з'явилось людей навіть в тому плані, що я знаю, пам'ятаю той момент, коли багато хто говорив, що та в неї нічого не вийде, та вона вже все, та вона добилася вже чого хотіла, тобто це її вже максимум, вже навіть ніхто не надіявся. І я навіть знаю тих людей, які так говорили, і потім, коли я показала результати, вони помінялись повністю. Вітали найщиросердіше. Так, я завжди там і вірив, і вірила, і там ти молодець, ну в цьому плані. І це мене так посміхає, тому що я знаю, як вона насправді. Ну і бачиш, так влаштоване життя, це так. Нормально. І я тобі більше скажу, що нормально є твоя реакція. Ти у цьому плані вже абсолютно доросла, свідома, психологічна дівчина. І знаєш, де першорядне, а де другорядне. Я тобі щиросердно бажаю не забувати ніколи про це у будь-якій ситуації. Ну, то таке. Трошечки про Івано-Франківськ я хочу поговорити, те місто, де ти народилася. Я кілька разів бував в Івано-Франківську, і всі ті кілька разів транзитом, проїздом через площу, це через центральну певну вулицю. Нічого не знаю. Розкажи про Івано-Франківськ. Дуже-дуже гарне місто. Я його максимально люблю. От дійсно, я приїжджаю туди, і в мене, так сказати, паркується душа. От я себе там відчуваю вільно. От, напевно, ніде я себе так не відчуваю, але мені достатньо там 2-3 днів, і я вже готова звідти їхати, тому що там дуже спокійно, а я не привикла до такого темпу життя. Мені потрібно тренування, збори, роз'їзди, перельоти. Рейвах тобі так, потрібно. Я така. І дійсно, декілька днів вдома я перезарядилась, я набралась сил, можливо, поїхала в гори, тому що мені рукою подати, поїхати, відпочити, подихати свіжим повітрям. Дуже люблю це. І далі, далі. А взагалі саме місто, як я вже казала, дуже спокійне, красиве, зелене, особливо гарно, коли весною, літом воно розквітає, і ти гуляєш по цим вулицям. І дійсно, я от люблю гуляти просто по місту. Напевно, я ніде так не люблю гуляти, як в себе в Івано-Франківську. Це може прекрасне таке, місто, домашнє відчуття. Це так. Абсолютно класичне моє питання до кожного з вас, великих спортсменів, хто тут сидить на цьому білому стільцеві. Чому? Та через те, що ви абсолютно різні, ви народжені у різних містах України. Таким чином, ми складаємо уявлення про державу, про Україну нашу від Донецька до міста на річці Уж, та Ужгорода. І от про Івано-Франківськ, скажи, будь ласка, чому б хороше туди поїхали? Ви були в Івано-Франківську самі? Всі, напевно, проїздом, коли в Буковель їдуть. От в Буковель, я сам, я у відрядженні їздив в Буковель, так. І їхав точно перший раз, це було, коли їхав в Буковель. Ну, дуже красива в нас ратуша, туди можна піднятися і побачити місто зверху, і взагалі дуже красиве. Ну, парк гарний. Ну, от все красиве для мене, так як я там народилась, для мене все гарно. Рідне, і гарне озеро. Я там почала свою веслувальну кар'єру. Так, і дуже красиве, і ми там і бігали навколо нього. Я там знаю всі його закуточки, і взагалі для мене це дійсно рідне місто, і місце, і озеро, і спортивна веслувальна база. Хоч я вже там давно не була, вже не пам'ятаю коли. Не знаю, чи коли ще буду, тому що також якось не дуже добре я звідти пішла, тому що своя хоч історія. Та, своя історія. Але ну, я не тримаю ні на кого зла чи обіду. Я надію, що на мене так само, тому що всі ми дорослі люди і розуміємо, що кожен хоче для себе кращого, і кожен шукає для себе краще. І так само, що можливості, можливості в Полтавській області, особливо в горішніх плавнях, кращі. Там і вода більша, там є куди замахнутись, куди поїхати, і взагалі там умови. Я так розумію, що відказують на твої прохання там максимально оперативно і у повному обсязі, та забезпечують усі. Так, так. То для мене там у всіх планах все на вищому рівні, за що я дуже вдячна.
Ти споминула Буковель, а я тобі розкажу історію. От саме на Франківську проїздом був перший раз, коли я їхав в Буковель. Це було ще за царя Тимка, коли земля була тонка, як кажуть, та там на Прикарпатті у вас. Я туди поїхав, аби, як зараз пам'ятаю, аби зробити дослідження, хто ж таки кращий лижник чи сноубордист. Це було, я скажу, дуже-дуже багато років тому. І дослідження, знаєш, якого висновку дійшло? Що у Карпатських горах кращий – це точно Фірман. Угу. Бо без фіри на схили потім ні лижник, ні сноубордист не зберуться. No. І ось про Фірмана я тоді дізнався. Це підводи, фіри та і коні. Про коней ти дізналася набагато раніше, ніж я. Розкажи про ваші взаємостосунки. Дуже люблю коней. І коли також приїжджаю додому, ми з подругою їдемо за місто. Там в нас є така... Кінноспортивний так, клуб. Так, такий клуб, так, і там в неї є знайома, і ми там можемо домовитися і прийти так покататись. Щоразу різні коні чи якийсь один є в тебе? Різні, я не прив'язуюсь, ну, тому що, напевно, я не так часто вдома буваю, але при можливості. І це мене дуже так розражає, я взагалі люблю всіх тварин. Якщо є така можливість поїхати покататись на конях, я ніколи її не упускаю, і ми з задоволенням їдемо туди. А як ти вважаєш, от чому коні, вони саме такі, які є, я маю на увазі, по взаємостосунку з людиною? От вони якось дуже тонко відчувають? Ну, вони туди такі благородні і такі, як сказати, дуже відчувають людей. Тобто не просто так до них приїжджають діти з якимись особливостями. І тварини відчувають і людей, і це такий взаємозв'язок. І ти дійсно біля них себе відчуваєш дуже комфортно. І це така... Ну, це розрада, так? Розрада, для так. Для мене це бачу, дуже це розрада. І взагалі, як вже казала, дуже люблю тварин. В тебе є якісь домашні, хатні тварини, чи немає, тому що немає можливості за ними доглядати правильно? Так, в мене немає нікого, але в мами раніше була собачка, ми її дуже любили. І це для мене також розрада – піти погуляти, пройтись. І наскільки були такі зустрічі, коли я приїжджаю додому, і моя собака рада мене бачити, вона гавкає, вона стрибає. І домашні тварини – це дуже-дуже приємно, коли є такі тварини, які тебе люблять просто так, просто за те, що ти є. І це дуже цінно. Друзі, я бачу, що про обмін енергетикою тут теж не в останню чергу, бо так, він так. Для тебе, от, наскільки я розумію, це теж дуже важливо. Може, я помиляюся? Ні, важливо. Я взагалі, отак, ми живемо на базі зараз в Обухові, тренуємося. Там також є котики і собака. Я завжди до них підійду, пограюсь, потіскаю і взагалі дуже люблю їх. Слухай, про горішні плавні теж трошечки розкажи нам про це місто, але перед тим, будь ласочка, дай розуміння, є там в тебе вже квартира у Горішні? Вже є. Вже є. Слава Господу Богу. Вода нещодавно з'явилася. Нещодавно повернулась після Олімпіади, і мер мені вручив ключі від трьохкімнатної квартири в новобудові. Він взагалі молодець, і я не очікувала, і мені дуже приємно. І зараз будемо думати над тим, щоб починати робити ремонт. І в майбутньому, так як я далі тренуюся, і мені вже легше буде приїжджати і на зборах там бути, і просто мати такий куточок, куди я можу завжди приїхати, відпочити, побути. Ну, але ж ти розумієш прекрасно, та, що ремонт він зробиться, все облаштується, все буде гаразд, але от як ухвалиться рішення завести якусь хатню тварину, то за нею треба буде доглядати комусь. Так. Ти ж не будеш це доручати якійсь людині, яку будеш винаймати. Це можна зробити, але ні. Я все це до того, я до романтичних стосунків. Я до романтичних стосунків. Певен же, що вже колійка з ухажерів вишикувалася, а, Люд? Та я не
не дуже хочу за це говорити. Не дуже, бо я і не буду сильно розпитувати. Я чисто про розмірковувати, пофілософствувати на цю тематику, бо важливо, знову ж таки, зрозуміти твоє ставлення і до сім'ї, у тому числі, і до родини, бо це дійсно важливо. Ти вже публічна людина, даруй, ти вже приклад, приклад для маленьких дітей. Тепер куди більш наявний, знову ж таки, бо ці звитяги, вони, даруй, обумовлюють унаочнення того прикладу для аудиторії. І не в останню чергу, родина – це така категорія, яка формує особистість. Звичайно, угу. Звичайно. І в майбутньому я також планую, щоб в мене була хороша сім'я, і щоб ми це життя прожили достойно. І це в планах, і я розумію, що зараз я цього не можу побудувати, так, тому що Париж мене чекає, а вже після Парижу я думаю, що сфокусуюсь, так. А зараз все одно на першому плані в мене спорт. Я думаю, що можна поєднувати і особисте життя, і спорт, особливо є коли купу успішних прикладів. Так, особливо коли ця людина спортсмен, і він тебе повністю розуміє, підтримує, і ти можеш підтримати, і ви доповнюєте один одного. Я вважаю, що це дуже хороший союз. У вас так? Так. Ну, супер, бачиш, і ми і щиросердно бажаємо, аби він моцнішав, і тільки на щастя все це було. І, як там кажуть, опісля Парижу, колись Аня Біссонова мені сказала, отак от ми сиділи, розмовляли, і аби ці родини збільшувалися. Бачиш, в неї збільшилося, але всьому свій час так, і пора. Так, всьому свій час, так. Всьому свій час. Ти взагалі романтична дівчина? Я думаю, що романтична, але, напевно, в моєму житті не так було багато романтики, так що я не можу сказати. Ну, зараз у ваших взаємостосунках із хлопцем ця романтика тебе влаштовує, все нормально? Чи можна спонукати хлопчину робити більше креативу на цьому тлі? Та ні, все добре. Все добре. Mm-hmm. Ну, бачиш, ти... Ти соромишся трошечки, але мені все ж таки видається, що говорити про це важливо. Ну, дійсно важливо, бо і він спонукатиметься, розумієш? І всі інші розчарувалися в тому плані, що колійка вас сказала, ну що робити, тепер естетичну насолоду отримувати будемо. Багато, до слова, в тебе збільшилася увага в соціальних мережах? Дуже збільшилась. До цього там в мене що була... Там дуже часто відповідають на історії, там пишуть просто якісь компліменти, або хороші слова, там підтримки, або просто дякують за ці медалі. Дякують, що от буває, пишуть мені, що я приклад для людей, що я мотивація. І чесно, мене це більше заряджає ще на якісь подвиги, показувати, що я можу, якщо і немає нічого неможливого, я хочу донести це і для інших, тому що не потрібно чекати, як вже казала, одобрення інших. Якщо ти ставиш собі ціль, ти йдеш до цього. І так само я. Я в один момент зрозуміла, що я не буду чекати цього, я буду, наоборот, заряджати людей, я буду їх мотивувати, їх підтримувати. І відповідь автоматично ти получаєш цей заряд, що ти когось мотивуєш, ти сам мотивуєшся, ти сам цим так підпитуєшся і рухаєшся далі. Це такий круговорот, і я зрозуміла цю систему, і я по ній працюю. І дуже... Хороше, що ти розпочала цю працю, ось знову ж таки в 253-й раз вже дякуючи та цим нагородам. Ну, але це частина вже, це частина життя, невід'ємна. І ти розумієш, історія в чому? З'явилася відповідальність. Дуже велика відповідальність. Тебе з'явилася відповідальність. Так. Скажи мені, будь ласка, давай трошечки посунемо Париж. І туди, знаєш, от як той тато Карло, та вогнище Буратіно протикнув, і там була хвірточка. Давай туди заглянемо. Опісля Парижу. Ми хочемо, щоб він закінчився золотом. Я також цього дуже хочу. От, і щиросердно цього бажаємо тобі. Дякую. Ти радше сфокусувалася б на соціальної складової життя, я зараз маю на увазі політику,
як багато хто з твоїх колег. Чи на такій шоу-бізнесовій складовій, як теж багато хто з твоїх колег? От припустимо, якщо б надійшла і така пропозиція. Ну, зараз мені здається дуже тяжко відповісти на це питання, воно для мене складне. Я не можу сказати, що буде після Парижу, тому що до Парижу ще багато часу. Але ну, зараз, можливо, я скажу одне, а потім буде по-іншому. Так, можливо, ну, так, 100% тобто буде, але от станом на зараз, от просто зараз. Ну, в політику, мені здається, я не дуже змогла б піти, ну, я не сильно цікавлюсь цим, я туди не стараюсь не влізати. Але якщо, можливо, б життя мене заставило, і я б там опинилась, то життя склалось по-іншому. А зараз я себе там точно не бачу. Ну, хто знає, що після Парижу тобі запропонує мер горішніх плат? Ну, я не буду виключати жодний із варіантів, але я думаю, життя розставить все на свої місця, і ми побачимо, де я буду. Дивись, а от такі шоу «Ти бо танці з зірками», як зараз Оля Харлан. Для мене це цікаво. Прикольно. Я думаю, щоб в мене навіть вийшло, тому що в дитинстві… Ти танцювати любиш? Ну так, я для себе буваю, рухаюсь, а в дитинстві ще, помимо того, що ходила на гімнастику, ходила на танці, і для мене це близько. Так само і на гімнастиці там була і хореографія. І я не виключаю також, що це буде в моєму житті, якщо мене запросять. А яка країна з-поміж всіх тих, де ти була, справила на тебе наймоцніше враження? Наймоцніше? Напевно, Японія. Японія, так. Так, я щось думав, що Америка, ні. Америка, я не встигла побачити цю Америку. Я прилетіла от в 12-й ночі, заснула, в 7 ранку встала, пішла на спортивний канал. Там виграла медаль. Лодка, поки це все зробила. Ну, я їхала туди вигравати, але, ну, чесно, це дуже спонтанна поїздка, бо я вже навіть не надіялася, що поїду. Я сподівалася на візу, так? Так, візу відкрили буквально в останній момент. Я кидаю всі свої справи, всі плани відміняються, я лечу в аеропорт. Просто такий квест пройшла, але все склалось, і я забрала ту медаль, яку мала забрати. І дійсно вдячна деяким людям, які мені допомогли, щоб я туди поїхала, які переживали за мене. І побачила, хто зовсім не переживає, і хто навіть радий, що я туди не їду. Ну, і таке це буває. Це життя великих чемпіонів, так, ти так. Ж розумієш. Але дякувати Богу, що все склалося, і я туди поїхала, я дуже рада. Я кажу, я не побачила цю Америку, але я думаю, що в майбутньому я виділю якийсь час і побачу. І я думаю, що ця країна дуже... Тоді ми тебе спитаємо, якщо ти зголосишся прийти до нас на бесіду у той раз. Про Японію. Ти кажеш, Японія? Чому саме Японія? Бо ти ж не перший раз у Японії. Перший раз. Ну, я так сказала, напевно, тому що це Олімпійські ігри і це сама знакова подія в моєму житті. Японії. Як я думала про цю Японію, скільки я про неї мріяла, і так склалося, що ну, я її точно запам'ятаю на все життя найяскравіше. А так, напевно, ще дуже сподобалась країна Португалія, коли я вперше в житті побачила океан. І ми туди поїхали на чемпіонат світу, і якраз тоді я виграла цей чемпіонат світу по юніорах, і це також яскрава подія, і я запам'ятала цю країну. Я хочу туди навіть повернутися, в те містечко, де ми були, і відпочити, мені здається. Я часто згадую ті моменти, і мені там дуже сподобалось. Що ти хочеш, і чи не встигла, може встигла вже собі купити того, що хотіла? Я, чесно, зараз я взагалі не думаю над тим, що хочу купити, або що я не купила, що мені потрібно. Зараз, в принципі, все є. А вже після, коли я розслаблюся, я вже не буду думати, що в мене відповідальний старт. І я вже тоді буду розбиратися, що мені потрібно зробити, де там робити чи ремонт, чи якусь покупку таку грандіозну. Є в планах, але воно все поки не на передньому плані. Воно просто якби в думках, але я не акцентую на цьому увагу. Я думаю зараз про старти, тому що зараз велика відповідальність після Олімпійських ігор виступити достойно, а не просто... Вранці призерки. Так, тобто це вже відповідальність більша. Звичайно,
І я все одно стараюсь відноситись до цього, що, щоб на мене нічого не давило. Uh-huh. Я виходжу на старт, і в будь-якому випадку я роблю це для себе. Я знаю, що я готова, і я хочу зробити максимально класно і максимально віддати те, що в мене вклали, що вклав у мене тренер, щоб все вдалося. Просто я чому запитав, Ксюша Сидоренко сиділа тут, бронзова призерка Олімпійських ігор у командних змаганнях mm-hmm. з артистичного плавання. Та? І вона каже, слухай, я вже 6 років їжджу на одній автівці, хочу от зараз поміняти трошечки на більшу. Ти з автівками, як тобі подобається, не подобається, по цимбалах чи навпаки? Подобається, я дуже мрію про свою власну автівку. Я розглядаю, я планую це в ближайший час зробити. Панове автодилери. І я б хотіла Увага. Бути амбасадором, можливо. Компанії. Ну, компанії, так. Ну, не буду казати. Ну, в тебе є якась конкретна... якийсь пріоритет, та ось те фаворит в тебе є якийсь. Це німецьке, може, а то японське. Німецьке. Мені подобається Audi. Audi. Так. І напевно, моя перша машина буде так Audi, як я планую. Я не збираюсь купляти якусь круту автівку, дорогу, тому що я вважаю, що для першої машини мені це не потрібно. Я куплю просто хорошу машину, яка буде мені служити. Все одно я буду їхати на збори, і я буду залишати її вдома, ну, там, на 3 тижні, на місяць. І сенсу нема купляти машину і тратити великі гроші. Вже сконує час, наш там кілька хвилин залишилося. Mm-hmm. Я обіцяв тебе не Та тримати. Ні, я вже, в мене сьогодні вихідний. Намагаюся бути людиною слова, але це я для себе, да, пацанам же просто розуміюся. Мені хочеться запитати тебе, от що, коли на розпочатку бесіди, я цікавився, що б ти хотіла, щоб почули люди від тебе, щоб хороше їм було знати. От як ти думаєш, чи не варто знати людям з того, крізь що проходить професійний спортсмен? Варто знати. Варто. Ну, звичайно, тому що це вони це проживають. Люди бачать тільки результат. Люди бачать тільки, як вони піднімаються на сходинки п'єдесталу, отримують нагороди, і потім їх всі хвалять, і вони там світяться, а прості люди наче, ну, цього не розуміють. Ну, якби хотілося б, щоб це більше цінувалось, тому що це дійсно великий труд, і це частина нашого життя, і ми стараємося, щоб залишити своє ім'я в історії, щоб зробити цю історію, щоб бути прикладом для тих маленьких діток, щоб вони не відволікались зараз на якісь там свої телефони, тіктоки, там ходили на спортивні секції, ставили для себе ці цілі. Можливо, це, ну, не веслування, знайти себе в спорті. Я вважаю, що та може й будь в чому. Будь в чому, так, але спорт, я думаю, що це в любому випадку це розвиток. І взагалі, щоб діти себе знаходили, і щоб і я дуже хочу, щоб я була прикладом. І мені приємно, що я починаю відчувати, що я є приклад, і мені до мене підходять не просто молоде покоління, а дійсно і старші за мене люди і в спорті, і кажуть, що ти показала, як можна піднятися, як дійсно немає нічого неможливого, і хочеться не зупинятися і рухатися. І мене це мотивує, і я живу дійсно цим. Мені дуже приємно. Я тобі відкрию секрет Полі Шанеля, та ту історію, яку всі знають. Ти стала першою в історії. Першою в історії не тільки в Україні, та першою в історії Олімпійських ігор призеркою. Так, та? Так. І це вже факт сам по собі, який не потребує жодних роз'яснень, тлумачень чи пояснень. Так. Оце є приклад на все життя. І от скажу теж, для мене приклад Юрій Володимирович в плані спорту, тобто він показав, як це бути олімпійським чемпіоном. Двічі. І одне срібле бронзочка. Так, я знала, що зараз жіноче каное вперше буде представлено, а чоловічого каное 200 метрів не буде. Я знала, що цю естафету я повинна перейняти і доказати, що каное в нас в Україні сильним, є сильним. І це була для мене велика мотивація, що після Юрія Чебана я покажу, що
і жіноче каное сильне. І я дуже вдячна своєму тренеру Миколі Івановичу Мацапурі. І я знаю, що це дійсно найправильніший вибір у моєму житті, що я пішла до нього, він мене підтримав, і ми зробили дуже класну команду. Він створив для мене всі умови, і я думаю, що ми завоюємо разом з ним ще не одну медаль для нашої України. Дай Бог, я тобі скажу, що ти знаєш, ти довела і показала, що в Україні не тільки сильне жіноче каное, а воно ще з такою сонячно-кудрявою посмішкою. І це теж супер прикольно. Людочка, фінальне питання: як хочеш, так і розумій, і як хочеш, так і відповідай. Чи коротко, чи довго, це твоє право. Що найголовніше? Найголовніше – це сім'я, це здоров'я, це реалізувати себе в житті, прожити життя достойно, прожити його так, щоб тобі самому хотілося рівнятися на цю людину, тобто з себе брати приклад, отак. І дійсно сім'я і здоров'я – це дійсно важливо, тому що коли в тебе є все, і в один момент в тебе нема здоров'я, це все, що в тебе було, воно перетворюється в пил. І ось так. Звичайно, спорт в моєму житті зараз важливий, але я знаю, що це гра, і вона колись закінчиться. А життя, воно продовжується, і яким воно буде, ну, час покаже. Час покаже, і я сподіваюся, що можливо, ти не відмовиш нам з часом із іншої медалі прийти сюди і трошечки погомоніти за те спортивне і неспортивне надбання, яке обов'язково в тебе станеться, чого ми тебе щиро, сердно і бажаємо. Дякую. Легендарна світова каноїстка Людмила Лозан, дворазова призерка Олімпійських ігор. Людочка, дякуємо тобі. Дякую вам за запрошення, мені дуже сподобалось, чесно. Дякую. Я не очікувала. Дякуємо.